Як ми вже зазначили, між частинами складно-сурядного речення може бути тире. Отже, давайте розглянемо таблицю, щоб знати, за яких умов воно ставиться. Тире ставиться перше, якщо між частинами існує причиново наслідковий зв'язок у другому реченні висновок або наслідок дії першого. Наприклад, чужих два слова в пісні буде, і пісня вся тобі чужа. Ми умовно тут можемо підставити в першу частину сполучник якщо, а в другу — сполучник то. Значить, як може бути? Якщо чужих два слова в пісні буде, то і пісня вся тобі чужа буде. Значить, в нас тут є причиново наслідковий зв'язок. Значить, перша граматична основа два слова, що будуть робити, буде так, присудок. А друга пісня буде чужа, так, значить, пісня підмет, чужа, присудок. І ще один приклад. Дощ пройшов і Київ зеленіє. Е, Граматична основа перша дощ пройшов підмет пересудок, друга Київ зеленіє. Значить, Ми бачимо тут е, тере, тому що дощ пройшов, це причина того, що Київ зеленіє. А Київ зеленіє це є наслідок від того, що пройшов дощ. Отже, причинова наслідкові зв'язки. Друге правило: якщо в другій частині виражається різке протиставлення. Наприклад, він пішов додому. І вона побігла до дівчат на колодки. Хто він, що зробив? Пішов. Перша граматична основа, друга, вона побігла. Отже, ми бачимо, він пішов, так, тут можна навіть сказати, а вона побігла до дівчат на колодки. так, Поставити протиставний сполучник. Отже, є тере. Далі минула буря і сонце засяяло. Ну, буря, сонце вже є протиставлення. так, Значить, перша граматична основа буря. Минула, друга, сонце засяяло. Третє правило. Тере ставиться, якщо йде мова про швидку зміну подій. Наприклад, випав сніг і забіліли сліди. Сніг випав перша граматична основа сліди забіліла друга. Значить, тільки випав сніг, одразу забіліли сліди. Так, і ще один приклад. Ще мить і сад загубить пишну вроду. Перша граматична основа мить, друга сад загубить вроду. Значить, дивимося ще мить. Тут тобто навіть саме слово вже мить, це швидко, так? Значить, говорить про те, що далі буде швидка зміна подій. Отже, ще трохи, і сад загубить пишну вроду. Отже, тому тут є тере. Крапка з комою ставиться, якщо прості речення в складносурядному дуже поширені, ускладнені і мають у собі розділові знаки, або далекі одне від одного за змістом, або виділені автором як відносно самостійні. Давайте розглянемо на прикладах. Все зраділо, зустрічаючи день. І день зрадів, розцвітаючи, ясний, теплий, погожий. Розбираємо. Перша граматична основа все зраділо. так, Друга граматична основа день зрадів. Дивимося. Е, перша частина в нас ускладнена, стрічаючи день. так, Це дієприслівниковий зворот. так. Значить, е, Друга е, проста частина ускладнена в нас дієприслівником відокремленою обставиною, так? розцвітаючи і ще й відокремленими означеннями ясний, теплий, погожий. так, Тобто день, який ясний, теплий, погожий. Значить, ми ставимо крапку з комою між двома частинами складно-сурядного речення. Ще приклад. Ця розмова лишила в мені якийсь гіркий несмак, але миритись, брати назад свої слова у мене не було бажання. Розбираємо перша граматична основа. Розмова лишила гіркий несмак. Ми підкреслюємо все як присудок, тому що це фразеологізм. Це. Нерозривна сполука, так? Значить, і друга граматична основа не було бажання, значить, підмета немає. Зверніть увагу, миритись, брати, свої, брати назад свої слова. Це в нас є однорідні значення. Чому не присудки? Тому що ми ставимо питання, не було бажання, бажання якого миритись і бажання якого брати назад свої слова. Зверніть увагу, що в нас тут є. Фразеологічний зворот у першій частині, так? у другій частині в нас є однорідні означення, так, І ще й одне означення виражене так само фразеологічним зворотом брати свої слова назад. Це фразеологізм, так. Значить, Тут є крапка з комою, тому що кожна частина є ускладнена своїми якимись конструкціями. Значить, і ще один приклад. Річка широка та глибока, а вода синя та чиста, і котиться вона виблискуючи та шумуючи. Перша граматична основа річка є широка, глибока, тому що означення після і підмета в нас, якщо немає дієслова присудка, вони стають присудками, тобто річка є широка, є глибока. Друга граматична основа вода, синя та чиста. Так само підмет вода є синя, є чиста. Третя граматична основа вона котиться. Дивимося, що в нас тут є: однорідні присудки, далі ще однорідні присудки. І тут третя частина ускладнена виблискуючи та шумуючи двома дієприслівниками. Так? Тобто дві відокремлених обставини. Ну, вони між собою з'єднані неповторюваним сполучником. Та, значить, між ними коми немає. Але вони відокремлюються тут. І перед і ми ставимо крапку з комою. Ну, а тепер давайте виконаємо тестове завдання. Перше завдання. Коми не треба ставити між частинами складносурядного речення. Розділові знаки вилучено. Варіант А. Коли він торкався смичком до струн скрипки, все на світі зникало і залишалася тільки музика. Розбираємо перша граматична основа він торкався. Так, друга все зникало. Третя музика залишалася. Отже, дивимося, є тут сполучне слово коли, значить, тут же має бути підрядна частина. Дивимося, все на світі зникало коли, коли він торкався смичком до струн скрипки. І друга, третя частина. Залишалася тільки музика коли, знову ж таки, коли він торкався смичком до струн скрипки. Що ми бачимо? В нас тут є спільна підрядна частина. Так? Отже, після слова скрипки має бути кома. А перед сполучником І коми немає так, за правилом. Отже, ми вже знайшли вірний варіант відповіді, але нам треба перевірити наступні. Б. Життя торкає серця струни чулі, і я на крилах пісні лину знов. Значить, Хто що життя що робить, торкає? Так, хто я? Ну, перша граматична основа і друга граматична основа. Я лину так, присудок лину, я підмет. З'єднані вони сполучником І. Отже, ніяких спільних другорядних членів у нас нема, кома має бути перед І. Варіант Б не підходить. Варіант В. І на оновленій землі врага не буде, супостата. А буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Розбираємо. Перша граматична основа не буде врага. Так, присудок тільки. Так, в нас є. Друга граматична основа. Син буде, третя мати буде, і четверта граматична основа люди будуть. Дивимося. значить, ем, Звісно, тут потрібно поставити кому перед А, так, А буде син. Далі кому перед І, і буде мати, тому що немає спільних другорядних членів речення. так, І будуть люди, знову ж таки, тут повторювані сполучники І буде мати, і будуть люди, коми мають бути. Отже, варіант В нам не підходить. Варіант Г. Райдуга на небі барвно грає, в землю упираючись тугу. І ні на хвилинку не втихає тракторів розмова на лугу. Розбираємо, хто що райдуга, що робить, грає. Так, і друга граматична основа розмова, що робить, не втихає. Отже, ці дві частини з'єднані в нас ем, сполучником І спільних е, другорядних членів речення немає, станих слів немає. Так, е, в нас. Має бути кома перед І. Ще зверніть увагу, що тут землю упираючись тугу це дієприслівниковий зворот, і після слова грає, треба поставити так само кому. Варіант Д. То хмарка набіжить, то бризне дощ краплистий, ясною вільгістю оббризкавши цвітінь, то сонце вигляне ласкаво променисте і знов сховається і знову дощ і тінь. Так, ну тут багато частин, розбираємо їх. Перша граматична основа хмарка набіжить, друга дощ бризне. так, третя Сонце вигляне і сховається. так, Однорідні присудки. І четверта дощ і тінь. Тут тільки підмети, але це не односкладне називне речення. Чому? Тому що в нас тут є слово знову. так, Це обставина. Значить, це в нас неповне двоскладне речення. Пропущено діє слово зв'язка є. Знову є дощ і тінь. Так, а, значить, перша частина в нас, то хмарка не біжить, має бути кома, тому що то то повторювані сполучники, то бризне дощ краплистий, кому треба поставити, тому що тут ясною вільгістю обризкавши цвітінь, діє прислівниковий зворот. Далі, знову ж таки, повторюється сполучник, то сонце вигляне ласкаво променисте і знов сховається. так? Значить, кому ставимо і знову дощ і тінь, тому що далі йде ще одна частина складно складносурядного речення і немає ніяких спільних членів речення або частин. Отже, кома перед І так само має бути. А дощ і тінь, звісно, між ними коми немає, тому що це однорідні підмети, з'єднані неповторюваним сполучником І. Таким чином, варіант Д не підходить, а вірний варіант А. Друге завдання. Не треба ставити тире між частинами складносурядного речення. Розділові знаки вилучено. Варіант А. Яблука падають. І вже червоний килим під ябленою. Перша граматична основа яблука падають, підмет присудок. Друга граматична основа килим. Так, ну мається на увазі, килим є під ябленою, Так, підмет килим, а присудок пропущено в нас. Дивимося, яблука падають, і наслідком цього, що є, що вже під яблиною, так, червоний килим. Отже, якщо в нас є причиново-наслідкові якісь зв'язки, то має бути тире між частинами складносурядного речення. Отже, перед І нам треба поставити тире. Варіант А не підходить. Варіант Б. Був студбат і немає. Так, перша граматична основа студбат. Що робив був? Так, і друга немає. Так, Безособове речення. Значить, що ми бачимо тут? Був і немає. Значить, протиставляються поняття. Да? Значить, має бути тире перед І. Так, Б не підходить. В. Озвався постріл над рікою, і до коня схилився козак. Значить, дивимося, перша граматична основа постріл, озвався. Друга граматична основа козак схилився. Значить, що тут мається на увазі? Да, коли пролунав постріл, то козак схилився до коня. Значить, він був поранений. Отже, в нас тут є причиново наслідкові зв'язки. Постріл озвався, так це причина. А наслідком того є, що козак схилився. Отже, перед І, знову ж таки, потрібне «ре». Варіант В не підходить. Варіант Г. Теплий погляд весни зупинився найперше на снігах. І осіли сніги. Значить, перша граматична основа погляд, що зробив, зупинився. Так, Друга граматична основа сніги осіли. Значить, дивимося, теплий погляд весни зупинився на снігах. І наслідком цього є що? Що сніги осіли. Так? Тобто почали танути. Значить, є наслідок. Значить, має бути перед І тире, а не кома. Так, варіант Г не підходить. Варіант Д. Звідусіль їхали і йшли на ярмарок люди. І дівчата всю дорогу притрушували сміхом. Так, розбираємо. Перша граматична основа люди їхали і, шли, і йшли, однорідні присудки. Значить, і друга граматична основа дівчата, що робили, притрушували сміхом. Фразеологізм так мається на увазі, сміялися. Так? Значить, вони одне з'єднані сполучником І протиставлень немає. А, наслідків немає і так далі, причини ніякої. Тут просто перелік подій. Значить, в нас тут має бути і, перед і кома. Таким чином, варіант Д нам підходить.